Катерина Майор, голова громадського об'єднання Миколаївська обласна центральна спілка німців і німецької молоді «Відергебурт». Її сім'я у спільноті німців Миколаєва з 1994 року. Вже протягом 7 років бере активну участь в організації роботи спілки. Життєва позиція – кожен здатен зробити наш світ кращим. Доброго ранку, пані Катерино. Дякую, що до нас так рано завітали з позитивом. І я так розумію, сьогодні будемо вивчати новорічні різдвяні слова, правильно? Доброго ранку, Guten Morgen. Wir sprechen auf Deutsch. Ми говоримо німецькою. Да, і сьогодні у нас вже грудень, ми говоримо про Різдво. У Німеччині, у Європі вже почалися різдвяні ярмарки. Ми знаємо, що Європа святкує Різдво шикарно. Ярмарки дуже такі яскраві, дійства. І німецькою різдвяний ярмарок звучить як Der Weihnachtsmarkt. Markt. А ну, будь ласка, ще раз. Weihnachtsmarkt. Язик можна зламати. Як? Таке чарівне слово. Markt, ми знаємо, це ринок. Це схоже слово на англійське слово Markt. Weihnacht – це Різдво. Die Weihnacht – це назва свята. Да, свята, коли народився Ісус Христос, Єзус Христос. І на лані цього свята ми бачимо такі яскраві дійства, як Weihnachtsmarkt. Багато туристів їде до Німеччини, відвідують ці ярмарки. Мабуть, саме на ці ярмарки. Да, там дуже багато цікавого. Пряники, солодощі, кухня, різні сувеніри, пісні, різні конкурси. А все, що може долучити такого колориту до цього подарувати, дійства. Подарувати, мабуть, гарний настрій, так, і одразу налаштувати на Різдво, на свята. Взагалі, я так розумію, в Німеччині більше відзначають Різдво, ніж Новий рік. І подарунки, мабуть, на Різдво дарують, чи ні? У німецькій традиції Різдво і Пасха – це найважливіші свята. Новий рік вже не такий важливий, навіть особистий день народження не такий важливий, а ось народження Христа, воно важливе. Новий рік святкують також гучно, він називається Сильвестр, але найважливіше у цей час – це Різдво. Ви казали, що готують пряники, це якісь спеціальні, печиво якісь, можливо? Дуже багато видів солодощів. У Німеччині більше тисячі видів випічки, і Діалєбкухен – це такий справжній символ Різдва, це різдвяний пряник. Він буває різного типу, але у класиці з шоколадом. Дуже багато продають їх вже готовими у магазинах, навіть у нас в Україні. Я так розумію, решта слів пов'язані, мабуть, з зимою чи також із Різдвом? Із Різдвом, перш за все, це ялинка. У нас також є така традиція. Німецько в нас звучить Tannenbaum. Baum – це дерево. Tannenbaum. А Tannenbaum – це ялинка. Der Tannenbaum. І ми всі знаємо, що як символ Різдва, символ для нас і Нового року. Я вже аж зацікавилась, а наша шлагбаум також, мабуть, щось з деревом пов'язане було. В українській мові дуже багато німецьких слів запозичень. Так, шлагбаум, баум – це дерево. Зрозуміло. І ще одне слово, що ви казали, сніжинка, так? Да, якщо ми йдемо на різдвяний ярмарок, а вже ж ми бачимо і сніг, і колорит, і різдвяну музику чуємо. Дішнефльоке – це сніжинка. І сьогодні ми вже бачимо засніжений Миколаїв. Багато дішнефльоків. Дішнефльокен. Дішнефльокен. Це якщо множина, то додається «н», так? А, да, да. Так, і ще одне на слово, так? Вчитись швидко. Добре, значить, потрібно на Різдво обов'язково відвідати. Не можу то слово прочитати. Смарк, так? А читайте окремо Weihnacht. Weihnacht, Смарк. Genau. Так. Вірно. Так, і ще одне слово. Це слово «чус». Я вже привіталась, сказала «Guten Morgen» або «Hallo». Кажуть, іде привітання. А для прощання є такий вираз «чус».
Він може писатися з двома «с» у кінці або з одною, означає «до побачення». Давайте ми будемо, чи не будемо прощатися. Мені ще, мабуть, трошечки хотілося дізнатися також про традиції все ж таки. От у нас, наприклад, найголовніша традиція – це 12 страв, щоб було на столі на Різдво. Кажуть, що тоді і рік буде не голодний, і всі будуть задоволені і так далі. А от у Німеччині, можливо, якісь є такі... Ну, це більш традиція до Нового року. Ага. А на Різдво готують багато страв, як кажуть. Я знаю, що підготовка навіть зараз вже починається, так? Да, вже почався адвент, це період підготовки до Різдва. Всього 4 неділі, коли 4 адвенти, 4 неділі, і кожну неділю зажигають свічки як символ шляху до Христа. І вже на Різдво готують пишні страви, можна вже їсти все, можна святкувати. І символом цього столу є таке засмажена гуска, засмажений гусь. Якщо хтось протягом 2 тижнів разом із нами вчив німецьку мову і надихнувся, послухавши розповідь про Різдво, захоче також відвідати Німеччину, куди ви порадили завітати? Куди, можливо, ви хотіли би завітати, не були? Такі важко сказати, цікаво, тому що Німеччина дуже гарна, кожне місто одразу гарне багато, багато, прям куди? Якщо живеш у Мюнхені, відвідаєш вже ж Вайнахтс Мюнхена, якщо у Гамбурзі Вайнахтс Маркт і Гамбург. Ярмарки. Да, але обов'язково ще сусідні ярмарки, це така традиція, якщо ти живеш у одному місці, обов'язково завітай до сусіда, подивись, як святкують там, і святкуй разом. Ну що ж, дякую вам за такий пізнавальний екскурс, і пропоную все ж таки ще раз прочитати, як ці слова правильно читаються, як вони правильно вимовляються, що вони означають. Тож давайте розпочнемо з першого. Отже, повторимо. Der Weihnachtsmarkt. Der, правильно? Der Weihnachtsmarkt. Так, дуже дивно. Це різдвяний ярмарок. Der Tannenbaum. Der Tannenbaum. Це ялинка. Die Schneeflocke. Die Schneeflocke. Це сніжинка. Сніжинка. Der Lebkuchen. Der Lebkuchen. Ну, кухен, зрозуміло. Да, це пряник. Ми помочись на кухні. Да, є така, можна асоціативно запам'ятовувати. Der Kuchen – це пиріг. Угу. Можна ще одне слово вивчити. А Der Lebkuchen – це пряник. Угу. І ще одне слово – чус. До побачення. Чус. А чому кажуть зазвичай там до побачення по-іншому? Це якась спрощена форма? Всі ми знаємо вираз «Auf Wiedersehen» – це класичний так. Вираз «до побачення», а «чус» – це вже нова така лексична одиниця в Німеччині. Це буває, це як «пока», воно запозичено з американського, англійського, але там вже забуте, у німецькій мові воно збережено. Ну що ж, дякую вам за таку цікаву інформацію і пізнавальну. Сподіваюсь, нашим глядачам сподобалось, вони надихнуться і обов'язково по можливості відвідують Німеччину, відвідують цю цікаву країну і обов'язково завітають на Weihnachtsmarkt. Точно. Мені простіше сказати на ярмарок, куплять собі пряника різдвяного, відсвяткують Різдво, подивляться взагалі на цю атмосферу гарну, так? А в кого немає можливості, то і в нас також можна відвідати ярмарки, щоправда, вже ближче до зимових свят. Дякую вам, що ви до нас завітали. Yeah. Нагадую нашим глядачам, що у нас в гостях була Катерина Майєр.